Від учора російські війська здійснювали спроби розвідати позиції захисників Києва. Так окупаційні сили спробували вийти на трасу в напрямку столиці, але ця спроба виявилася марною. Шостий полк поки не можу доложити, поки збираю. Дуже багато втрат. Чекали. Голова колони попала в засаду. Командир полка погиб. По остальним розбираюсь. Була організована засідка. Була розбита голова колони. По попереднім даним, в голові колоні був командир 6-го танкового полка, який був знищений. На околицях Броварів противник здійснив відчайдушну спробу прориву українських оборонних позицій. Під час спроби атаки було залучено до 50 одиниць військової техніки. Вони йшли декількома способами. Тобто вони поїхали один раз туди, їх розбили. Вони повернулися, зібралися, потім пішли знову в колону. Та, яка залишилась там. Перегрупувалися? Перегрупувалися, пішли знову в наступ. І це було три рази. Так звана друга армія світу зазнала нищівної поразки. Знищено 30 одиниць важкої військової техніки. З них 14 спалених танків та близько трьох десятків живої сили противника. Окрім цього, вбито командира 6-го полку, що підтверджує радіоперехоплення розмови між росіянами. Оттуда били артилерія, танки. З безпілотника, так я зрозумів, байрактари літають. Вони просто їдуть, я не знаю, як вони, на що вони сподіваються. Вони просто їдуть і їдуть собі. Їх жгуть, а вони їдуть. Тактики їхні непрофесійні, я думаю. Незважаючи на понесені втрати, російсько-окупаційні війська продовжують проводити наступальні дії. Особовий склад ворога деморалізований та неспроможний виконувати поставлені бойові завдання. Скільки їх взагалі було? Багато. Читати не було коли. Ми втікали швидко. Вони просто залякані своїм командуванням. Просто вони залякані своїм командуванням. Тобто вони сказали треба, вони сказали добре. Все, вони роблять те, що їм кажуть. А навіщо вони це роблять, вони не знають. Натомість українські військові навпаки готові нанести максимального ураження російському окупанту. Вони пробують наступати, ми їх відбиваємо, вони тікають. Але чомусь вони на цьому не вчаться. Вони не хочуть цього сприймати, що Україна – це сила. Служба зв'язків з громадськістю, командування сухопутних військ, Збройних сил України.